Друзі, усім доброго раночку. Якщо зараз на годиннику 10:30, це означає, що час гастрошоу «Гурманії». І поруч зі мною знаходиться мій товариш Сергій Богданов, бренд-шеф мережі закладів у місті Кропивницький. Сережа, ми тиждень з тобою не бачились. Я дуже люблю готувати у кавказькому дворіку. Гамар джоба генацвалі. У мене вже Одеса з Кавказу. Так, що сьогодні ми готуємо? Ну, я знаю, що, але давай ти будеш говорити, бо я багато. Ми сьогодні готуємо хінкалі, національне грузинське блюдо. Хінкалі. Класне блюдо просто, і можна насититися, прям от наїсться, не менше, да, 10 штучок треба їсти. Хто не полюбляє хінкалі? Звичайно, я зробила закуп у нашого головного партнера Файномаркет. Все, що нам потрібно для цієї страви, це борошно. До речі, у Файномаркет є борошно власного виробництва, ви можете також його придбати. Потім у нас яловичина. Я так розумію, да, що ти зробив окремо з неї фарш. Так, я вже фарш вже зробив. Так, що ти це приготував? Сіль, соль, перець, спеції. І спеції, да? Коріандр, це вже було да. Твоє. Да. Зараз хочу окремо подякувати нашому головному партнеру Файномаркет, тому що Файномаркет – це супермаркет біля вашого дому. Дякую, що з нами. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Смотри, ми з тобою, я зробив фарш, перемолол його на крупну, на м'ясорубки, на крупну фракцію, добавив, я його почти сделал заготовку, я не добавлял воды, я не добавлял сюда зелень. Нічого не добавляв? Перемешиваем а як він у тебе? Дивись, він я желе. Собственный сок. Мы не выжимаем. Ага. И добавляем туда немножечко воды с тобой. И специи. Добавляю немного по вкусу. Соль, перец. Давай я. Кориандр. Не давай я. Трошки. Нормально? Еще. Ще? Еще. У нас большое количество ще? Фарша. Еще добавляем. Достаточно. Ще? Дивись, бо я не зможу це їсти. Все отлично. Перчим немного и добавляем кориандр. Кориандр добавляем по вкусу. Та почекай, да я... Я люблю добавлять кориандр, он очень ароматный. Если кто-то любит... Насыщенный такой аромат. Если кто-то любит поострее, можно добавлять сюда перец чили, либо молотый чили, либо перемешивать? Паприку. Перемешивать? Это да, мы смешиваем. Ложку, давай. А я пока петрушку? Делаю тесто. Все смешиваем. Угу. Кто любит кинзу, добавляет кинзу, но я добавляю, у нас мы добавляем зелень петрушки, потому что не все любят кинзу. Шановні телеглядачі, коли я зателефонувала Сергію, я йому сказала, що ми будемо готувати і де ми будемо готувати, він каже, ну звичайно, це кавказський двір. І ми будемо робити хінкалі, але не просто хінкалі, а це буде батл хінкалі. Я так і не зрозуміла, що ти мав на увазі, бо готуємо хінкалі, що за батл, що ти від мене хочеш? Ну, тобто ти готуєш, а я їм. Ну, я быстрее съем. Як у мене, в принципі, дома, да, з чоловіком, так і тут з шеф-кухарем. Ну, якщо ти швидко приготуєш, ти побіділа. А якщо я швидше з'їм, чим швидше ти приготувала, то я побіділ. Угу. Ну, тобто це гра в одні ворота, да? Я готую і тобі, я готую і тобі. Я проти.
Смотри. Хто нас дивиться вже другий сезон, то всі знають, як я дуже довго готую. Ну, смотри, с каждой передачи ты все быстрее и быстрее начинаешь готовить. Да, шеф. Да, шеф. Смотри, теперь нам надо для теста, я смешал воду и соль, в тесто ничего больше не входит, кроме воды и соли. Оно очень тугое, его нужно очень долго вымешивать. Мы готовим по классической технологии теста. Кроме воды и соли и муки мы ничего не добавляем. Исключительно так и готовят хинкали в Грузии. А чого ти говориш класично, що я не класично? Є люди, додають там в тесто більше води, додають там ще масло сливочне буває. Но если тесто вот прям вот неудобно работать дома, нет тестораскатки, и вот оно, видишь, оно получается очень-очень тугое, и оно еще не вымешалось, оно будет еще туже, то можно добавить на полкилограмма муки, там добавить 20 грамм масла растительного. Ну слухай, ну воно в тебе прям виходить, ну прям таке туге-туге. Очень тугое. Як ми будемо його розкатувати? Я сейчас все покажу. Если, я же говорю, если дома, то это 20 грамм растительного масла. Никакого не сливочного, потому что я читал, там кто-то добавляет там сливочное масло, кто-то оливковое добавляет. Нет, оливковое масло перебьет вкус, а растительное хорошее только масло. Скажи, будь ласка, трошечки нашим телеглядачам про той заклад, де ми сьогодні готуємо. Уже вторую передачу подряд ми готуємо здесь. Все помнят, які здесь вкусні хачапурі були. О, да. Ми сподіваємося, що сьогодні узнають, які вкусні хінкалі у нас. І будуть ходити к нам ще на хінкалі, крім хачапурі, правильно? Угу. Тобто, друзі, якщо ви хочете свій вечір провести в атмосфері Кавказу, то треба обов'язково прийти до Кавказського двору і замовити собі смачнющі страви. Тому запрошуємо вас. Смотри, вот тесто уже вымешалось, теперь мы его под пресс. Можно поставить какую-то тарелку сверху, либо затянуть пленкой в контакт, и либо тарелкой плотно, чтобы закрывало. И так отправляем на час в холодильник, для того, чтобы распределилась вода между мукой, равномерно просто разошлась, и нам удобно было раскатать. Итак, смотри, прошел у нас час, влага распределилась равномерно по тесту, оно стало мягче, его теперь можно хоть как-то немного можно, выкатать, да? Конечно. Ой, но да, туго, так но туго, туго, но выкатать уже возможно. Процесс этот трудоемкий и очень... Ну, давай, я буду дивитися, а ты будешь я робити. Немножко начну, а ты продолжишь. Ты знаешь, история, звідки зродилась хінкалі, чого я вообще это ходит легенда, когда... Багато легенд. Легенд много, но самое правильное и самое верное, как считают грузины, то, что когда их воины возвращались с боев, женщины придумали такое блюдо, которое может их насытить, грубо говоря, горячий бульон, мясо, тесто, они будут насыщены и быстро восстановятся после боев и залечат их раны. Так, хінкалі повертають силу чоловічу. А от я читала історії, що хінкалі у нас прийшли з Китаю, Індії та Монголії. Нет. Что кочевники их привезли туда? Ну, хинкали разновидностей. Вот хинкали называют в Грузии, да, там хинкали. Есть азиатские манты, есть гёдзы китайские. А чем отличаются рецептура... манты от манты, правильно? Да. Манты от хинкали. Ну, они готовятся на пару, но иногда также варят их. Вони ж однакові по формі, да? По формі, да. Такою корзинкою робляться. В основному вони готуються на пару. Гьодзи теж на пару готуються, але із рісової муки вони роблять. Або є ще одна історія, що от у нас в Україні у першу шлюбну ніч, от що робить чоловік та дружина? От що, як ти думаєш, що вони роблять? Дітей.
А я тобі скажу, що ні. Вони після весілля рахують гроші, мені та не знати. Да? А от у Грузії є інша традиція, що після весілля, або що там у них, вони починають, дружина починає готувати хінкалі. І якщо вона хінкалі зробить несмачними, то шлюб швидко завершиться. Ми закатали це все в рулет, в пищову пленку і в час холодильник, щоб опять же... Ми знову чекаємо годину? Так, да, ми опять ждемо час. І поки ми будемо чекати наше тісто, ми згадуємо минулу програму і запитання. Беру у руки мобільний телефон, заходжу на сторінку Facebook і закриваємо рубрику від головного партнера Fine Market «Добрий сусід». Запитання минулої програми було, який же третій інгредієнт ми поклали у страву рибні нагетси. І, друзі, це були яйця, і правильною відповіла Надія Жуковська. Ми вітаємо вас з перемогою, і представник Fine Market обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Так, прийшла година. Смотри, нарешті. Наша заготовка вже готова. Ми зараз її наріжемо. І я вже чекала, я вже і чаю випила. За те, з яким ентузіазмом ти зараз будеш їх кушати, так? Коли ми приготуємо. О, так оце давно ждала. Найідеальніший варіант. Ти робиш, я їм. Оце я розумію батл. Така прикольна колбаска, прям ідеально. Да, тесто круто. Супер вийшло. Тепер ми нарізаємо приблизно їх там по 40-50 грам. Ну і так я взагалі собі уявляла, як готуються хінкалі. Ну це так ми прикольно. Подивіться, так, було удобно. Яке тісто класне. Примерно. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мені мало. 6? Мало? Да. Так, смотри, тесто ми розкатуємо толщиною приблизно в міліметр. Тоже, опять же, туго тесто раскатывается, но уже лучше, если же прям сразу, конечно, ты сейчас будешь все остальные выкатывать. Пока я буду отлепить, а ты будешь выкатывать. О, яке воно класне! Воно як на дереві, отак. Без муки мы выкатываем обязательно. Ви бачили для того, таке? Для того, чтобы тесто хорошо лепилось. Выкатываем без муки. Класс! Идеальное тесто для хінкалі. Но мы еще не закончили, его надо еще раскатать. А, ще треба розкатати? Еще тоньше. Тесто должно быть не сильно тонкое и не сильно толстое. Примерно 1 мм толщиной. Оно, попробуй, какое оно гладкое получается. Блин! Вот такое тесто у нас должно получаться. Круто! Я в шоці, я такого не бачила. Воно навіть, коли його так чіпаєш, воно... Как кожа младенца. Да, воно як шкіра. Як це прикольно. А тепер я. О, яка скалка така важка. Так, тепер я. Тільки ти мені, будь ласка, давай, ти мені. Ще. Туго. На цьому ми завершуємо нашу програму. Ні, ти катай, прям даві його так, да, викатувай. Та ну так, як? Вот так. Тепер переворачуй. Переворачуй, так. Равномерно. Все, теперь можешь не давить, а просто катать. Теперь веса скалки хватит нам для того, чтобы раскатать так равномерно. Чем чаще переворачиваешь, тем идеальный круг будет у тебя. Як це важко. Точно. Нормально? У тебя же размер теста, да, подходит. Только ты его тільки немножечко... Тільки бачиш, у тебе більш кругленький, ніж у мене. Ну, я ж тебе говорил, чаще переворачивать надо. И неравномерно ты раскатала. Вот нежелательно, чтобы тут было сильно тонко, а здесь сильно толсто. Поэтому нам надо немножко докатать, выровнять. Да, шеф, я научусь. Да, шеф, я навчусь, але я ж повинна щось сказати, я ж не можу промовчати. Можна Должно було бути і равномерно похвалити, раскатано. Бо я перший раз це робила і сказати, Кать, яка ти молодець. Смотри, ми розкатали наше тесто. Теперь будем дуже тяжело, важко. Да? Теперь мы берем заготовку теста,
выкладываем. Тесто с фаршем по весу должно быть один к одному. То есть, если там у нас 40 грамм теста, значит, у нас должно быть 40 грамм фарша. Какое оно идеальное просто. Я кайфую. Смотри, теперь мы берем вот так на руку. Выкладываем примерно столовую ложку фарша. Но для тебя я подготовил. Для стажера мы выкладываем это все в мисочку равномерно. И вот сюда вкладываем фарш. Я так детям мастер-классы провожу. Я ж господиня, я вмію и можу хоть так. И теперь мы берем, смотри. Вистачає стільки? Еще чуть-чуть. Смотри, теперь берем виточки, вот так вот потихонечку, здесь большим пальцем держим. Все. Либо в правую, либо в левую сторону. Как тебе удобно, починається. Так и залепливаешь витки. О, ні-ні-ні-ні-ні, я до цього морально не готова. Ну, а потім команда буде кричати, ой, Катя, ти опять це не змогла. Смотри, а последний виточок просто заворачуємо внутрь і виворачуємо його. Ну так красиво я не зроблю. Ніже палець, так опускай, так защепи первый. Угу. І в яку сторону удобно тебе, в левую или в правую, в таку і заліплювай. Давай вправу. Отак? Так. Да. Просто складывай, ну, подивіться, вони да, вони складывай виточками, все верно. Та вони ж не красиві виходять. Складывай вот так вот. Сейчас увидишь, что все красиво. И прищепляй его чуть ниже. Вот так. Вот так. Все верно. Продолжай в том же духе. Да, ну, ну, да, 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 все верно. Держишь, держишь. И еще залепливаешь. И еще виток. Еще. Ну, вот а так. И последний вот так вот все держишь, загибаешь его вовнутрь, вовнутрь. Так? Да, и защепляешь его, делаешь хвостик. Теперь вот тут давишь вот здесь. Так, и сдавлю ему. Так, сильнее еще. Еще сильнее. Вот так. Видишь, вот так пальцами равномерно. Яка в тебе красива корзинка. И у меня. Это мішочок. Або мішочок. А у меня не до мішочок якийсь. Все. Наши хинкали готовы. Смотри, еще на хинкале мы подрезаем хвостик, чтобы сделать его красивеньким, ровненьким, срезанным. Вот так. Это получается. И теперь я зрозуміла. Прям идеальный хинкаль. Чому, коли ти їси хінкалі, то там багато бульйону, тому що у нас сам фарш таки трошки рідкий. Да, один к одному з водою. І поки Сережа готує хінкалі, я хочу подякувати нашому партнеру рекламній агенції Eurovision за те, що у центрі нашого міста надаєте нам LED-екран. Дякуємо вам! Смотри, наша вода уже закипела. В кипящую воду мы кидаем хинкали и их немножко прикручиваем. Что я хочу сказать? На 6 штук хинкали у нас такой казан с водой. Да, так хинкали треба. Надо варить в большом количестве воды, чтобы они не слипались. Цікаво, якщо у вас у ресторані замовляють хинкали штук 50, це у вас така бочка? Нет, у нас просто несколько кастрюль стоит. А чого, коли ти їх кидав, ти закручував? Щоб вони не прилипали, щоб поки тесто успіє, воно дольше буде падати на дно, воно успіє схватитися, а не прилипне. І треба періодично немного помішувати воду. Воду не солену. Ми воду не солимо. Ні, взагалі. У нас тесто солене, фарш солений, спеції достатньо. А скільки чекати, коли, ну, скільки часу вони зварились? Хінкалі варяться в кипящій воді. 6 минут. І поки ми чекаємо наші смачнющі хінкалі, я пропоную відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера Fino Market «Добрий сусід». Буде дуже просте запитання. Скільки у Грузії прийнято замовляти хінкалі? А хто перший і правильно напише цю кількість, то отримає 100 бонусних балів від Fino Market. Тому бажаю вам успіхів! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше.
Я завжди поряд, сусіди. Смотри, наши хинкали уже готовы. Угу. Я сделал тише воду. Достаем хинкали, видишь, они увеличились. И они как пол ладошки, видишь? Не как ладошка. Ну, как моя долонь. Положить? Ну... Ух ты, жартівник, який став. Смотри. Які вони красиві, клас. Сейчас мы еще до твоего дойдем, где-то он там плавает. Він дал, ты казав, він трошки не вспливав. Не, не хотел всплывать. Не хотел он вообще никак вариться. Клас, а мы будем їх... Красивый, красивый. Ну ладно, ладно, как для вот, детского він мастер-класса идеально. Він просто идеальный, идеально створенный. Мы будем якось прикрашать, чи не будем? Нет, хинкали подается без никаких... Вот так, без да, всякой да, там зелени, без соуса, без ничего? Без ничего. Хинкали без соуса однозначно. Надо же показать и рассказать, как кушать. А, ну да, да. Смотри, да. Мы берем за хвостик, угу, как настоящий джигит, переворачиваем его, надкусываем, выпиваем бульон и потом съедаем хинкали. А хвостик откладываем в сторону. А чего мы на ему хвостик? Он сырой. Большое количество теста, и оно сырое, но не доваривается. Хинкали сделаны так для удобства, чтобы тебе можно было его взять за хвостик, укусить, скушать, обгрызть все, а хвостик отставить в конец. А мы не будем зараз их куштувати? Их надо подождать, чтобы они немножечко остыли. Все, тоді прощаємося. З вами було найкраще гастрошоу «Гурманія» і був найкращий бренд-шеф Сергій Богданов і лучшая ведущая Катя Лунна. Да, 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 да. До наступної неділі. Вас любимо. Готуйте разом з нами.